та Тетяна Кожурови – бандуристки, керівниці дитячого інструментального ансамблю «Мальви». Першою в звуки бандури закохалася Анна. Згодом цим інструментом захопилася і Тетяна. Зараз навчають діток, та й самі часто виступають сольно та дуетом на різних концертах та фестивалях. Доброго ранку, дівчата! Побачили свої фотографії, одразу настрій покращився, так? Ну що ж, сьогодні будемо говорити з вами про чарівні звуки бандури. Я знаю, що багато батьків, які приводять дітей своїх вперше познайомитись з музикою, особливо до різних навчальних закладів, яких можна послухати і гру на гітарі, і гру на скрипці, і гру на фортепіано, в першу чергу ведуть саме на ці музичні інструменти. Можна дівчинку привезти на уроки баяну, акордеону і так далі. Чомусь не всі знають або знають, але залишають поза увагу саме бандуру. І хотілося б сьогодні так зацікавити батьків, так, щоб вони, можливо, в першу чергу, особливо дівчаток, вели саме на такий музичний інструмент. Давайте сьогодні про нього більше поговоримо. Я знаю, що у вас є ансамбль дітей, так? Що це за ансамбль? Можливо, кожної дитини своя мотивація, так? Чому вони вирішили взагалі займатися. Ви розкажіть про свою мотивацію. Чим ви керувалися, коли вирішили навчитися грати на такому музичному інструменті, який, я так розумію, дуже важкий, мабуть, так? Ну, інструмент важкий, так. Ми зараз створили свій дитячий ансамбль при Палаці культури та урочистих подій. У нас шестеро діток. Щоб їх змотивувати, ми ходили по школам, дуже багато грали, показували. Наш колектив вже існує 2 роки. Це такий сталий вже колектив, так? 2 роки, так. Звісно, дітки трішки було таке, що мінялися, але це не без того, як кажуть. Тому діти виступають у нас дуже часто, ми вже не перший свій концерт з ними організовуємо, ось 9 числа у нас. Саме до Шевченківських днів, так? Так. Присвячений концерт був 8 березня. До речі, ми вітаємо всіх жінок зі святом, вже яке прийшло. Так. І звісно, що тему Шевченка ми теж. Про свій досвід розкажіть, чому вирішили займатися от саме на цьому музичному інструменті? Я так розумію, спочатку старша сестра вирішила займатися, а потім молодша надихнула. Так, тому я почула цей інструмент на одному з концертів і просто не змогла залишитися байдужою, як кажуть. А згодом моя викладач мене просто заворожила, коли сіла грати за інструментом. Я просто в шоці була, наскільки можливостей багато на цьому інструменті. А мене надихнула сестра, я почала займатися сестрою. Дуже багато струн, ну я прям не уявляю, як можна на ньому грати, адже кожна струна – це окрема нота, наскільки я розумію, так? Так, так. Якщо на фортепіано ми бачимо, на скрипці менше струн, там можна підібрати, то тут дуже багато струн, аж можна заплутатися. Але я так розумію, це і розвиває дітей також, так? Так, діти, насправді діти дуже легко починають і дуже швидко орієнтуватися, ми і самі не встигаємо просто за ними. Як, коли вони встигають запам'ятати деяка струна, займаються діти з великим задоволенням, особливо коли концерт, вони біжать, вони, як кажуть, ще годину, аби позайматися. Кажуть, що музика цілюща, а от звуки бандури також цілющі? Чи не чули про, може, випадки, так, які були такі? Особливо, от, я по собі знаю, коли великий стрес, сідаю за інструмент, дуже настрій покращується зразу, заспокоюєшся. Тобто потрібно, от, мені, наприклад, це потрібно, і ми привчаємо дітей любити цей інструмент. Угу. Тетяно, а от щодо тебе, розкажи, будь ласка, свій досвід гри на бандурі взагалі. Чи хотіла б, можливо, ти ще якимось інструментом зацікавитись? Чи це, можливо, твій основний інструмент, так, кохання на все життя? Ну, я хочу сказати, що бандура – це мій основний інструмент. Іншого інструменту я не хочу. Бандура – це моя любов, можна так сказати. Ну, давайте я пропоную тоді нашим глядачам послухати, як звучить цей чарівний звук, що це за чарівний цей звук бандури, так? Тому що все ж таки хочеться просто послухати. Музика є музикою, говорити можна багато, а все ж таки її потрібно чути і відчувати. Mm-hmm.
браво. Друзі, я аж заплакала. Заплакала, тому що колись я саме цю п'єсу «Поля Марія» грала на фортепіано, чула її в скрипці, згадала своє дитинство. І бачите, мабуть, ці звуки бандури мене викликали таку реакцію, так? Зазвичай на ваших концертах також плачу чи ні? Буває, якщо твір такий от... душевний, так? Так, якщо твір душевний. Нам, чесно кажучи, ми дует відновили недавно, тому що була одна бандура тільки на двох. Нам, дякуємо, допоміг палац, керівництво Бондар Людмила Володимирівна, Бормотовала Христофорівна. Вони нам допомогли. Тепер маєте дві бандури, маємо такий гарний дует, так? Да? Ми граємо дуетом, так. Нам сказали, нам треба від вас дует. Зрозуміло. Дівчата, лише дуже вам дякую, бажаю вам творчих успіхів, наснаги і обов'язково приходьте ще, радуйте нас цими чарівними звуками бандури. От я так нагадала своє дитинство, мені так... так чуттєво. Приходьте до нас. Дуже вам дуже дякую.